Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита невідкладно прибув у пункт пропуску Тиса для отримання інформації щодо проблемних питань, пов'язаних з утворенням черг на угорсько-українському кордоні. У випадку з Угорщиною ці черги розтягнулись на декілька кілометрів та іноді сягають до 800 автомобілів. Трохи краща ситуація на словацько-українському кордоні, однак вона також викликає неабияке занепокоєння, зауважив Віктор Микита. Керівник області поспілкувався з нашими громадянами та провів оперативну нараду за участю працівників Чопського і Мукачівського прикордонних загонів Закарпатської митниці та представника Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Цитата. «Щодо черги, яка виникла, тут є низка об'єктивних та суб'єктивних причин. Трафік збільшився у сотні разів. Машини на розмитнення їдуть не лише з Угорщини, а й з інших країн – Прибалтики, Польщі. Значна частина авто не має відповідно оформлених документів, що значно ускладнює пропуск та оформлення. Є й інші чинники оперативного характеру, які потребують негайної оптимізації», – підкреслив Віктор Микита.